Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В прямому ефірі програма «На часі». І у нас у студії голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій. Вітаю вас, Валерію Вікторовичу. Вітаю. Державу штурмить від політичної кризи. Які виклики стоять перед Вінниччиною? Про це будемо говорити впродовж наступних 30 хвилин. І почнемо одразу з гарячої теми. Наразі ще досі триває обговорення фінального звіту уряду в парламенті. Навіть внесена резолюція до Верховної Ради про недовіру Кабміну. Зважаючи на таку ситуацію, яка ще має свої певні нюанси, як взагалі працювати в такій нестабільній ситуації? От на фоні нашого регіону Вінниччини, що ви можете сказати? Насправді, питання достатньо просте і складне, тому що, якщо ми подивимося на місто Вінниці, на Вінницьку область, ми бачимо, що діти ходять в школу, відбувається навчальний процес, ходить громадський транспорт, люди ходять на роботу. Тільки що щойно до вас йшов, до одностудії, бачу, молоді люди посміхаються, життя йде, так? Тобто політика своєю стороною, а люди живуть своїм життям? Так, але насправді те, що ми сьогодні відчуваємо, кожен із нас, це велика тривога за майбутнє України. І, на превеликий жаль, я вимушений лише підтвердити те, що, до речі, показує соціологія, що фактично країна знаходиться в дуже великому стані розчарування відносно того, що відбувається в країні. І, якщо так говорити попросту, такий загальний депресійний стан. І люди очікувані змін, позитивних змін. І взагалі мені ця історія, ці виступи політиків у Верховній Раді, чомусь мене повертає в своїх спогадах до двохрічної давності. Пам'ятаєте, коли ми всі були в очікуванні підписання угоди з асоціації з Європейським Союзом, але якась група чиновників протиставила себе волі абсолютної більшості громадян і не спрацювали якраз демократичні інститути, які повинні були спрацювати в такій ситуації. Тому що зміна уряду, зміна окремих міністрів – це абсолютно закономірний процес в демократичному суспільстві. Хоча демократія, можливо, не досконала по своїй суті, але вона дає можливість вирішувати питання в демократичний спосіб. І тому ми можемо багато говорити відносно, можливо, якихось позитивних зрушень, можливо, якихось негативних, але ми повинні, політики повинні розуміти, що на сьогоднішній день суспільство в очікуванні позитивних зрушень, зрушень на краще в майбутнє. Ми, можливо, тут чиновники, які на місцевому рівні, як ніколи це відчуваємо, тому що, що б ми не говорили, які біді ми не говорили, є загальний стан, він відображається на загальному рівні, на споживчому ринку, на курсу національної валюти, споживчих настроях громадян. І дуже важливо, от на сьогоднішній день потрібно зрозуміти, що ми повинні рухатись вперед. Я далекий відносно того, щоб робити якісь в цій частині політичні прогнози, але я переконаний в тому, що Україні потрібно на сьогоднішній досить серйозне перезавантаження виконавчої гілки влади. Ви вважаєте, що тільки тотальне переформування уряду дасть результат? Чи все ж таки дійде до дострокових парламентських виборів? Я вважаю взагалі, що потрібно держава, що не зробив саме більше уряд, окрім декларацій, він не зробив те, що він повинен був зробити. Він не сформував нову філософію влади. І на сьогоднішній день абсолютно більшість людей, вони абсолютно справедливо ставлять претензії відносно того, що відбувається. Тому що є з чим порівнювати, є можливість перекладати на свої внутрішні проблеми кожної сім'ї. Тому що по великому рахунку, якщо відбулася девальвація, національна валюта знецінилась в 3 рази, що б ми не говорили, але ми це відчуваємо, коли йдемо в магазин, коли ми спілкуємося з середовищем малого бізнесу, великого бізнесу, ми бачимо надзвичайно великі кредитні ставки, які не дозволяють можливість, наприклад, залучати інвестиції, створювати робочі місця. Оце загальний оцей депресійний стан, який присутній суспільства. Знову ж таки, в демократичному суспільстві він вирішується в демократичний спосіб. Я вам скажу відверто, мій прогноз, той, хто зараз навіть і говорить про те, що вони там біля прем'єр-міністра, вони там будуть його підтримувати до кінця, це якраз ці самі люди, одні із перших, я думаю, якщо стане питання при формуванні нової коаліції, вони будуть так само себе бити в груди і прагнути сформувати новий склад уряду. Тому що я не бачу, що хто зацікавлений в тому, щоб на сьогоднішній день були дострокові парламентські вибори. Тобто я все ж таки роблю такий прогноз
що буде перезавантаження уряду в цілому. Я не можу сказати лише, в який це термін, так, але дострокових парламентських виборів не буде. Ну, сподіваємось, в принципі, яка стабільність політична, зрештою, в Україні настане, бо тому що в регіонах потрібно вирішувати насущне питання. Ну, до речі, минулого тижня ви були на засіданні Ради регіонального розвитку, президент скликав голів адміністрації і став відповідні завдання. Одне з таких завдань – це набір контрактників. Якщо область виконає завдання, то фактично черга наступна мобілізації буде по кількості зменшено, тобто не в повному обсязі. Якщо для Вінниччини це завдання становить 830 осіб, але в нас немає конкретної організації, яка цим займається, правильно? Немає якоїсь такої масованої інформаційної кампанії, то як влада буде це завдання виконувати? Які є ресурси? Насправді це надзвичайно серйозне питання, воно для широкого обговорення. Я можу сказати, що якраз 6 хвиль мобілізації Вінницька область провела його з достоинством, враховуючи дуже високий рівень патріотизму громадян. Але 6-та хвиля мобілізації показала дуже серйозні проблеми в самій системі організації цього процесу. Ми це бачили в окремих навіть форм протистояння, там перекриття доріг і так далі, тому подібне. Стало вже тоді очевидно, що ми повинні бачити в серцевину тої проблематики і шукати внутрішню мотивацію того, що є. Ми зробили достатньо багато. Я підписав розпорядження на виконання директиви Генерального штабу. Ми створили в 12 районах нові районні військові комісаріати. Ми відновили систему обліку військовозобов'язаних громадян. І на сьогоднішній день ми в очікуванні демобілізованих тих військовослужбовців, які були призвані 4-й черги. І їх треба демобілізувати якраз березень-квітень місяць. І потрібно цю ротацію зробити. Але, як показує практика, що сам процес підготовки військовослужбовця, починаючи від того, що він взагалі у нас була втрачена система, з армії ніхто не служив, по великому рахунку. Для того, щоб підготувати якісно підготовленого спеціаліста, потрібно 3-4 місяці витратити великі кошти на це. І тому була відпрацьована така достатньо зрозуміла і прагматична ідея в максимальній мірі залучити підготовлених людей, професійно підготовлених людей на контрактну форму. І з цією метою підвищена середньомісячна заробітна плата, тобто зарплата на утримання військовослужбовця по контракту. Наприклад, заробітна платня стрілок – це щонайменше 7 тисяч гривень, яка диференційована в залежності від його звання і просування по службі. Плюс, якщо ця людина буде перебувати в зоні проведення антитерористичної операції, там включаються відповідні коефіцієнти. Ну, погодьтесь, для Вінницької області при середньомісячній заробітній платі 3 тисячі гривень, 7 тисяч гривень – це достатньо серйозна заробітна плата. Але при цьому існують і ризики, звичайно. Ми дійсно, ви назвали цифру 830 завдання на 2 місяці – це поставки лютий-березень, ми свідомо цю цифру озвучили. Ми з огляду на те, що люди повинні зрозуміти, що ми спілкуємося з населенням прозоро. Багато це чи мало? Минулому році, незважаючи на те, що була низька заробітна плата, нам вже було залучено 830 якраз чоловік на контрактній системі. Просто на сьогоднішній день це саме завдання стоїть для Вінницької області. Це одне з найбільших завдань по Україні, але воно поставлено на перший квартал. І я хочу сказати, що безперечно зона відповідальності структурних підрозділів Міністерства оборони, районних військових комісаріатів. Але разом з тим ми на сьогоднішній день розгорнемо таку серйозну роботу, і не тільки інформаційну. Дуже важливо на сьогоднішній день відпрацьовувати практику прямого діалогу, особливо з тими військовослужбовцями, які демобілізовані, які мають вже військовий досвід, фах, і для того, щоб в максимальній мірі залучити підготовлених людей. В економічному плані це дешевше, ніж готувати нових людей з точки зору там обладнання, підготовки, знову все робити для того, щоб людину підготовити. Тому ми зараз на сьогодні розробляємо комплекс заходів відносно цього, і я думаю, і використовуючи можливості, до речі, вашої безпосередньо телекомпанії. Зрозуміло, нібито вербувати контрактників добровільних. Чому? Це цивілізований підхід. Він набагато більш прагматичніший, ніж просто
вчиняти дії такі в радянський шлях, там, мобілізували. Тому що насправді мобілізація – це досить серйозний процес. Він потребує дуже багато зусиль, комплектації відповідної і так далі, тому подібне. Це досить дороговартісний, до речі, процес. Ну і в продовженні теми. Територіальна оборона – це також питання номер один. Ви неодноразово говорили про безпеку як пріоритет. І, зокрема, президент підтримав закон про шефську допомогу і указ нещодавно підписав, про те, яким, зрештою, зобов'язує місцеві адміністрації підтримувати фінансово ті військові розташування, частини, які знаходяться на території тих чи інших регіонів. Ми маємо також і в гасінні бригаду, також інші формування. Як ми будемо підтримувати? Я хочу, коли ми говоримо про територіальну оборону, це трошки невдалий такий термін з точки зору тих радянського лексикону. Так? По суті, мова йде про те, що коли ми говоримо про територіальну оборону, це спроможність місцевої влади у випадку настання якогось часу X мобілізувати ресурси, щоб не допустити загрози не тільки військового характеру, а й криміногенного характеру. На превеликий жаль, ми зараз бачимо, на сьогодні виникають періодичні речі техногенного якогось характеру, природно-кліматичного характеру. Люди повинні чітко розуміти, якщо виникне, прийде команда, вони повинні прийти, отримати зброю, виступити, перекрити ту чи іншу дорогу, поставити блокпост або приступити до охорони того чи іншого об'єкту. Для того, щоб забезпечити, в першу чергу, безпеку. Ми повинні все зробити для того, щоб наші діти почувалися безпечно на наших вулицях. Скільки відсотків Вінниччина убезпечена від цих загроз на сьогодні, на вашу думку? Я можу сказати, що Вінниччина на сьогоднішній день є одним із найбільш стабільних регіонів України. Але як голова обласної адміністрації, мені кожен день доповідають, де вилучають зброю, яка криміногенна ситуація. Тому я далекий відносно того, щоб ідеалізувати ситуацію. Виклики є достатньо серйозні. Більш того, на превеликий жаль, ми на сьогоднішній день є свідками, коли дуже багатьох випадків під приводом маскування, під патріотичні певні починання використовують напівкримінальні структури або структури з кримінальним майбутнім, які розшатують ситуацію в тому чи іншому районі або на тій чи іншій території. Я думаю, що з призначенням нового керівника обласного управління національної поліції ця робота буде посилена. Вона, власне, на сьогодні показує певний позитивний результат. І ми в цьому напрямку, як виконавча гілка влади, якраз розраховуємо на таку достатньо принципову позицію обласного управління національної поліції. Але коли ми говоримо про шефську допомогу, ми повинні розуміти, що на теренах Вінницької області є цілий ряд боєздатних підрозділів. Це, по-перше, військові частини Національної гвардії в Калинівці 3028, які ми знаємо під назвою «Ягуар», які пройшли досить серйозні випробовування в зоні проведення терористичної операції. Дуже велика повага до цих молодим людям, які є дійсно фахівці, є дійсно учасники величезної кількості операцій, які були проведені в зоні, які в значній мірі є надзвичайно патріотично налаштовані. З іншої сторони, це 3008 в місті Вінниці. Ми сформували 59-ту бригаду в місті Гайсані. Це дуже серйозний підрозділ, тому що він веде дуже багато завдань, які на нього поставлені. Ми маємо Могилів-Подільську прикордонний загін. Ну і ми створені загони територіальної оборони, про які щойно говорили. Проводимо відповідне навчання. Але все це спрямовано одне. Ми повинні все зробити для того, що якщо хтось хоче порушити громадську безпеку на території Вінницької області, він повинен знати, що йому це так не пройде. Валерію Вікторовичу, практично, забігаючи вперед, ви на посаді голови обласної державної адміністрації вже майже рік. Без кількох днів. Рік без кількох днів. Одним пріоритетом вашої роботи – це було забезпечення безпеки. Разом з тим, які ще пріоритети у вашій роботі, які ви бачите на вже 16-й рік? Тому що Вінниччина останнім часом завжди перша в різних рейтингах. Перше місце області має під собою якісь передумови. Як ви бачите розвиток Вінниччини в 2016 році? Які ваші пріоритети? Насправді, продовження, до речі, до першого вашого запитання, ми на сьогоднішній день маємо досить серйозні виклики, тому що девальвація, яка відбулася в країні на протязі року, вона фактично викинула на ринок праці, на організований ринок праці величезну частину молодих людей.
І країна знаходиться в стані війни. Надзвичайно важко залучати інвестиції. Взагалі, ми знаходимося в такому напівдепресійному стані, який прагнемо якихось позитивних змін, але не знаємо, що буде завтра. Ми на сьогоднішній день розробляємо комплекс заходів, якраз спрямований для того, щоб активізувати залучення приватних інвестицій. До речі, коли на сьогоднішній день приїжджаю до голови районної державної адміністрації, я не слухаю від нього там загальних звітів відносно там успіхів його. Я просто з ним сідаю в машину або йду по місту і прагну, покажіть мені, будь ласка, а де ви там, де у вас побудовано нове кафе в цьому році, або де новий готель відкрили, або якийсь новий магазинчик, або нове підприємство, або новий аграрний бізнес, який ви відкрили. Тобто ми на сьогоднішній день повинні зрозуміти, що ми повинні з дуже великою повагою відноситись до тих людей, які вкладають власний фінансовий ресурс створення нових робочих місць. Тому якраз от даний напрямок він буде на сьогоднішній день пріоритетний. Тобто ми на сьогоднішній день акцентуємо дуже велику увагу цьому питанню. Особливо, знаєте, ми можемо критикувати і Верховну Раду, і Кабінет міністрів, але те, що відбулося серйозне зменшення видатків або навантаження на фонд заробітної плати з 37% до 22%, це дало можливість звільнити величезну частину видатків, які вели легальний бізнес і сплачували видатки пенсійному фонду. До речі, щоб ви розуміли, у нас, наприклад, в цілому бюджетній сфері за рахунок того, що ставка зменшилась з 37 до 22%, тому що ми раніше платили в пенсійний фонд, там, страхові внески, ми звільнили 400 тисяч гривень. І ці кошти ми перерозподілили на харчування, на медикаменти, на інші видатки, енергоносії тощо. А аналогічно мова йде про бізнес, тому що бізнес отримав додаткові можливості для легалізації своїх заробітних прав. Але чи вони підвищать за рахунок зниження ЄСВ зарплати своїм працівникам? От якраз от питання в цій частині, тому що ми повинні достукатись до бізнесу. Ми повинні переконати бізнес в тій частині, той, хто розуміє це. А той, хто не розуміє це, ми вимушені діяти по закону. Тому що виплата заробітних плат в конверті – це достатньо ганебне явище. До речі, як показує практика, вінницький бізнес, він дуже патріотичний. От я дуже тішуся, що в багатьох випадках, особливо це показала тенденція минулого року, дуже багато бізнесу почало виходити з тіні. Але... З чим це пов'язано? З тим, що в Україні йде війна, і вони розуміють, що потрібні гроші для бюджету? В певній мірі так. Бізнес подобається комусь чи не подобається, в значній мірі є патріотичний. І ми побачили оцей такий рух в сторону легалізації, ну, принаймні на реальних надходженнях до місцевих бюджетів. Дуже важливо, щоб оцю довіру на сьогоднішній день зберегти. Тому що ні для кого секрету немає, що по великому рахунку країна наша, вона на цих 25 років, вона настільки увійшла в цю систему, одні називають вона криміналізована, друга називають тінізована, да? Але по великому рахунку, давайте говорити відверто, велика частина людей в той чи інший спосіб отримує заробітну плату поза межами основного місця своєї роботи, поза межами законний спосіб. І дуже мало тих людей, або їх практично немає, які отримують заробітну плату в конверті, а потім вони приходять податку і прагнуть задекларувати цю заробітну плату. Тому що вони виходять з того здорового глузду, який в них є. Валерію Вікторовичу, щоб оце все реалізувати, про що ви кажете, потрібна ефективна команда. За рік вашої роботи фактично вже змінилось 4 керівники в обласних департаментах. Якщо забігати вперед, хто може бути наступним? І взагалі, оці всі зміни, це просто спроба замінити старих керівників на нову команду? Чи це якийсь такий системний глибокий аналіз структури і глибокі зміни? Взагалі, я не є прибічником, коли говорять там про якісь кількісні зміни, там, головне якісні, що були зміни. Я, наприклад, досить серйозно критикував уряд. От, давайте скорочимо державних чиновників на 25%. Чому не 30, чому не 40, чому не 50? Можливо, спочатку потрібно переглянути, які функції повинні бути в державі, які вона повинна виконувати в цьому суспільстві. Так? Але, на превеликий жаль, це зводиться до такого простого популізму. Давайте ми там чиновник, дискредитували державну службу. Є у нас в області величезна частина вже структур, які знаходяться в ліквідації вже 2 роки. І по великому рахунку люди ходять на роботу, не розуміють, за що їм платять гроші, і не можуть зробити ні перевірки, і не зрозуміли, що буде далі. На превеликий жаль, це українська реалія. Знову ж таки, це питання до українського уряду, чому він, власне, це не зробив.
Але те, що стосується безпосередньо вашого запитання, можу вам зазначити, що ми провели досить серйозний функціональний зріз відносно ефективності роботи обласної державної адміністрації. Я далекий відносно того, щоб ідеалізувати ситуацію, сказати, що ми тут в Вінницькій області можемо зробити там окремий, вибачте за слово, комунізм. Так? Тому що є дуже багато таких питань, які зациклюються, знову ж таки, на законодавчій базі або на нормативній базі, яка, знову ж таки, регламентується Кабінетом міністрів України. Але я глибоко переконаний в тому, що той стан, в якому ми зараз на сьогодні знаходимося, ми не маємо права просто сидіти і робити вигляд, що це не стосується нас. Так? Наприклад, і жаль, дуже багато чиновників, відверто вам хочу сказати, і не тільки чиновників, керівників обласних закладів, державних підприємств, чомусь вважають, що от вони там все життя йшли, тепер їх там зробили керівником департаменту, і от це вже як почесний титул на все життя. Натомість мені дуже імпонують люди, які по своїм суті є креативні, які рухаються вперед. Можливо, вони помиляються, але вони рухають вперед. І я завжди їм говорю, пам'ятаєте, «Безумство храбрих» поємо пісню. Тому що ми не маємо права просто сидіти, особливо в цей період. Якщо хтось думає, що країна не помінялася, це не так. Країна помінялася достатньо серйозно. Ми це ще не відчуваємо, тому що не бачимо реального покращення рівня життя. Але на сьогоднішній день дуже швидкі процеси зміни філософії, системи прийняття управлінських рішень, особливо на базовому рівні, там, де люди торкаються безпосередніх проблем життя простої людини. Є загальне усвідомлення тої проблематики, які є. Якщо ми замінили керівництво департаменту охорони здоров'я Вінницької області, це не просто там якісь там бажання, це комплексне рішення, більш то мова йде про кардинальні зміни в самої системи управління галузі. Якщо він замінений керівник департаменту, наприклад, соціальної політики, я навіть не хочу сказати, що його там взяли на взятки, так? А я говорю про необхідність зміни в загальній системі підходу в цьому напрямку, який би опирався на нових, молодих, креативних людей в цій частині. Ну, і це стосується різних сфер. Отже, будуть. Зміни будуть. Зміни і далі. Будуть. Я хочу вам сказати, мене найближчим часом призначимо нового керівника департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації. Ну, це теж вакантне місце. Поки воно, що. Воно вакантне, але воно знову ж таки впирається, коли людина проходить погодження. Це людина з системи взагалі? Ні, це з бізнесу? Ні, це людина з бізнесу, але знову ж таки, коли погодження, це відповідь на роботу ефективності уряду. Коли людина вже півтора місяці не може отримати з Міністерства економіки звичайний лист погодження. Я розумію, що міністру економіки можна багато там говорити, що хтось на когось тисне, так? Але не треба забувати про виконання безпосередньо своїх функціональних обов'язків. Тому от в нас такі от періодично виникають дискусії з нашими профільними міністерствами на предмет елементарних речей. Просто вислухати людину і дати лист погодження або заперечення по призначенню. Але я так розумію, поки що інтригу будете зберігати. Прізвище? Ну так, тому що це норма поведінки, коли мова йде про кадрові призначення. Валерій Вікторович, в принципі, завдяки реформі децентралізації регіони отримали додатковий ресурс у вигляді Державного фонду регіонального розвитку. 140 мільйонів на цей рік для Вінниччини передбачено поки що. Які проекти? Як будуть розподілятися кошти? І друге питання у продовження теми. Тісна співпраця міста і області. Які спільні проекти буде реалізовано? Ну, я хотів би трошечки уточнити. 140 мільйонів гривень надійде Вінницьку область по фонду регіонального розвитку, розпорядником коштів яких є Мінрегіонбуд, а також ще є 70 мільйонів гривень Міністерства фінансів на соціально-економічний розвиток, який буде надходити на території, відповідно до комплексного розвитку. Але в мене теж така цікава сьогодні бачив на столі в себе скаргу, яку мені написали деякі депутати з Верховної Ради, що голова обласної державної адміністрації не погодив з депутатами, куди ці кошти там спрямувати, і вимагають від голови обласної адміністрації, щоб він скасував там проведений тендер, який був проведений на конкурсній основі. І мені чомусь пригадалася ця дискусія міністра економіки із цей скандал, який зводиться відносно того тиску, да? Відносно хто окремих депутатів. Тому це дійсно має місце, коли голова обласної адміністрації, він постійно перебуває в такому
в такому стані, бачить, що йому потрібно вирішити конкретні проблеми, він бачить, що є окремі виклики, які, тому що він відповідає за даний напрямок роботи, і от тут постійно виникають такі спроби щось там переконати, підтиснути і так далі. Але це інше питання. Насправді ми будемо реалізовувати декілька дуже важливих проєктів. На часі ми все повинні зробити, щоб в цьому році ввести в першу чергу лікарню Пирогова хірургічного корпусу. Тобто до старіччя лікарні буде новий корпус? Насправді там потрібно дуже багато коштів, там за 300 мільйонів гривень. Але ми на сьогоднішній день, якраз ви бачите, поставлено завдання перед новим керівництвом департаменту охорони здоров'я. Ми повинні зробити перший крок, завершити частину робот будівельного характеру і попробувати хірургію перевести туди. Друге, ми будемо акцентувати увагу на таких об'єктах, як, наприклад, онкодиспансер, тому що є окремий блок досить серйозних питань, пов'язаних з умовами, де проводиться цілий ряд оперативного втручання хворих, і мова йде про побудову нової системи, яка б давала можливість лікувати окремі специфічні захворювання по лінії онкодиспансера. Це і обласна дитяча лікарня. Ми будемо продовжувати з містом через фонд регіонального розвитку продовжувати проєкт, який дуже схвально відносяться вінничани. Це проспект космонавтів, який дасть можливість фактично зробити такою окрасою в місто Вінниці. Це мова йде про розширення мережі транспортного забезпечення. Мова йде про міська рада поставила таке достатньо себе питання. Вони хочуть реконструювати ще 4 нових трамвая на базі того, що нові будуть. Так. Тобто дуже багато таких цікавих напрацювань. Але окрім того, ми повинні ще звертати увагу, що в цьому році, в першу чергу, завдячуючи такі досить потужні підтримки голови Верховної Ради України, нам вдалося відстоювати ту бюджетну децентралізацію, яка була в 2015 році, достатньо успішно себе зарекомендувала. Вдумайтесь, що бюджетна децентралізація дала додатково місцевим бюджетам Вінницької області 940 мільйонів гривень. Це ті кошти, які безпосередньо пішли на вирішення конкретних проблем розвитку території, починаючи від села, закінчуються містами обласного значення. Валерій Вікторович, а ці кошти, які отримали громади від децентралізації, дозволять забезпечити безкоштовне харчування в школах? Тобто ця норма існувала, але уряд своїм рішенням переклав фінансування на місцеві бюджети. Якщо в місті Вінниці виділили 6,5 мільйонів до кінця навчального року, а як по області? Я вам відповідально заявляю, Вінницька область от якраз тим відрізняється, що вона чітко визначає пріоритети, так? Тому, наскільки в мене є інформація, всі 701 бюджет, ми повинні зрозуміти, що харчування йде або з бюджетів міста обласного значення, загальноосвітні школи, це в нас 6 таких місць, або з районних бюджетів 27. На сьогоднішній день всі ці питання вирішені за рахунок коштів місцевих бюджетів. Чи хватає цих коштів? Я ще раз вам хочу сказати, хватає. Тому що бюджетна децентралізація, яка відбулася в минулому році, вона дала додатково місцевим бюджетам 940 мільйонів гривень. Тобто батьки спокійні, всі діти безкоштовно харчуються? Ну, в межах тих параметрів, які були в попередньому році. Я дякую вам, Валерію Вікторовичу, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, у нас у студії був голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Вікторович Коровій. Говорили ми і про політику, і про економіку, і про пріоритети розвитку Вінниччини. На цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі в наступних ефірах.